Аграрії, які дослухалися до рекомендацій провідних агрономів та посіяли озиму пшеницю строк, не прогадали. Насіння діждало потрібної йому вологи та вже проросло. Як от у господарстві двох сіл Теофіпольського району Кунчі та Дмитрівки. Що посівна була важкою, керівник господарства Володимир Пицюк не заперечує. Осіння посівна для озимого ріпаку, для озимої пшениці були не зовсім сприятливі по тому, що була серйозна посуха, як і ґрунтова, так і повітряна посуха. Поле під озимою пшеницею зараз, мов строка та ковдра, де вологи виявилося більше, сходи дружніші. Однак фермер не бідкається, бо знає, озимина після жовтневих дощів проросте вся. По цих сходах навіть, то нема що Бога гнівити, ну, нормальні сходи. Щоправда, посуха змусила аграріїв вдатися до експериментів під час сівби, збільшити густоту посівів, насіння не глибоко заробляти в ґрунт та намагатися раціонально використовувати техніку, що мала йти полем одна за одною. Адже земля і без того була твердою, а ще не на жарт замислитися над сортами сільгоскультур. Чекає нас багато проблем для того, щоб вирощувати ці культури, які ми вирощуємо, щоб зберегти сіву зміну. Можна переходити на сорти озимих культур, та і на гібриди, є вже гібриди озимої пшениці, вони є вже в нас в області, випробовуються по сухостійкі. У сусідньому до Кунчі господарстві також до дощів встигли посіяти озимину. Строки на все мали дуже стислі, бо попередник пшениці, соя, пізніх сортів. Проте насіння все ж заробили в ґрунт. У мене 835 гектарів посіяно озимої пшениці після попередника сої. Ми обробили поля. Дуже в тяжку землю посіяли насіння. І також вдавалися до експериментів. Технологію міняємо кардинально, тому що рік роковий не підходить. Ми відходимо від традиційних таких, як колись нас вчили, нам пропонували технологій. Стараємось робити все поверхневий обробіток, глибоке рихлення для того, щоб зберегти вологу. І ну, дуже небагато нестандартних підходів. Такої погоди на пору осінньої посівної, яка спостерігається вже 2 роки точно, не пам'ятає за все своє життя тутешній досвідчений аграрій, а нині радник агрокорпорації в Теофіпольському районі. Каже, колись восени в хліборобі були геть інші проблеми. Ми страдали від дощів, від перезволоження. Жнива дуже часто не могли закінчити через то тільки, що дощі йшли. Скільки втрат зерна було, це ужас. Тому підходи до рільництва треба змінювати, і їх уже опановують сільгоспвиробники. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Теофіпольського району для інформаційного випуску.